Сьогодні ми знаходимося на підривному майданчику. Розкажіть коротко сам алгоритм, як боєприпаси потрапляють саме на це місце. На лінію 101 надходить повідомлення про виявлення ВНП від населення. Після чого дані повідомлення опрацьовують наші сапери. Виїжджають на місце, виявляють вибухонебезпечний предмет, в разі підтвердження транспортують його на сортувальний майданчик. Якщо дуже велика кількість виявлених ВНП, боєприпаси вивозяться на підривний майданчик і зразу знищуються. Обстріл почалися у нас тоді, коли агресори почали базуватись у село Великий Бобрик і Горбіньківка. Звідти вони обстрілили Бездрик, ну, скажімо, разів за 30. Це і жили масиви, і тепличне господарство, і лепи, і дороги наші. От, дякувати Богу, без людських жертв це було все. Я звернувся до нашої служби ДСНС з проханням обстежити акваторію ставка нашого 16,4 гектара, тому що тоді взимку туди приходи були, снаряди взривалися, не взривалися, це сам Богу відомо, що взривалося. Але відгукнулися оперативника, хлопці. Вже понад 6 тисяч вибухонебезпечних предметів на території нашої Сумщини піротехнікам вдалося знищити. Проте, повірте, роботи ще надзвичайно багато, оскільки ворог практично щоденно безжалісно обстрілює прикордонні райони Сумщини. Тому ваша задача – бути зараз максимально уважними та обережними. Якщо ви побачите якийсь непідозрілий предмет, в жодному разі, будь ласка, не торкайтесь до нього, а негайно повідомляйте про знахідку за номером 101. Повірте, наші піротехніки приїдуть, фахово проведуть свою роботу для того, аби вас убезпечити. Ми віримо в вашу свідомість, в те, що ви будете дотримуватись основних вимог безпеки, в те, що ви будете навчати своїх дітей, як діяти при виявленні підозрілих предметів. І все в нас вийде. Разом до перемоги!